Всім привіт! Я голова Комітету Бундестагу з питань захисту клімату та енергетики Клаус Ернст від партії Ліві. Німеччина і Європейський Союз повинні створити програму, схожу своїми функціями на американський закон про зниження інфляції. Таку думку я висловив в інтерв'ю газеті «Ізвестія». Розрив в цінах на енергоносії в Європі, Німеччині і Сполучених Штатах Америки може в підсумку обернутися скороченням промисловості в ФРН. Я висловив побоювання з цього приводу і пояснив, що в найближчі кілька років промисловість в Німеччині може опинитися в невигідному становищі, втратити конкурентоспроможність. Навряд чи покидають ФРН компанії, повернуться. Я висловлюю впевненість, що Німеччина і Європейський Союз повинні створити програму, аналогічну закону про зниження інфляції в США. Такий захід дозволить забезпечити безпеку розміщення підприємств в Європі і надати виробництву більшу стійкість. Також підкреслю, що значне підвищення вартості енергоносіїв провокує скорочення споживчих витрат у ФРН, потім відбувається зупинка виробництва і припинення операційних витрат. Я роблю висновок, що у Німеччині очікується рецесія. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!